Благодійний концерт у рамках акції «До світлого дня – світлі вчинки» вчора відбувся у Сумах. Там протягом 2 годин збирали кошти для онкохворих дітей. Також влаштували ярмарок та аукціон, долучилися колективи зі всієї області. Як підсумок концерту зібрали 33 тисячі 600 гривень. Телеканал «ЮА Сума» транслював цю подію наживо. Дійки, до вдовиці, перестань, перестань до мене ходити. Є в мене гарний хлопець, будемо любитись. Є в мене гарний хлопець, будемо любитись.